Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Приємно знову бути разом. У цей час Великого тижня, сьогодні Великий Вівторок, ми в Філадельфійській єпархії, ми пам'ятаємо в особливий спосіб нашого покійного владику митрополита архієпископа Стефана Сулика, який вчора відійшов у вічність. Я прошу вас згадати його у ваших святих молитвах. Він, як хлопчина з простої лемківської сім'ї, тікаючи від війни, опинився в Німеччині, на Скитальщині, там почав семінарію, яку закінчив згодом після приїзду до Америки у Вашингтоні і в 55-му році став священником. Він був священником, єпископом 65 років. Був людиною молитви. Ми в жовтні радісно святкували його 95-ліття. Це найстарший єпископ нашої церкви до своєї смерті. І він в цих останніх місяцях зберігав мир і злагоду душі. Я заохочую вас познайомитися ближче з його біографією. Але сьогодні моє основне прохання є супроводжати його молитвою, чуванням. До чого закликає наш тропар цих днів Страсного тижня? Помолімося ним. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ось жених приходить опівночі. І блажен раб, якого він знайде, не всепущен. Недостойний же той, що його застане лінивим. Гляди, отче, душе моя, снові не піддавайся, щоб не віддано тебе смерті, ані поза царством не зачинено. Але схаменись і заклич. Свят, свят, свят єси Боже, Богородиці ради, помилуй нас. Наші духовні вправи сьогодні мають свою третю зустріч. Ми почали застановою над смертю. Це особливо природньо в цей час кризи коронавірусу. Вона нас оточує. Або факт, або страх перед нею, або новини про неї зблизька чи здалека. Ми констатували, що джерелом смерті, причиною смерті, це людський відхід від джерела життя. Адам і Єва бажали перейняти на себе, відібрати від себе контроль над питанням добра і зла. Взяли вони плід з того одного дерева, з якого Господь казав їм не брати плоду. От цей такий рух – взяти, захватити, привласнити, з чимсь відійти для себе. У царстві, коли все відкрите, коли Бог сотворив для стосунків, для прозорості, такої, яка є між Отцем і Сином у Святому Дусі. І цей відхід від джерела життя призводить, як не дивно, до смерті.
гріх є джерелом нашої смерті. І наш гріх є умертвляючим, вбивчим у цьому світі, як ми бачимо через війни, через придавлення одні одних, навіть в сім'ї, можливо, особливо в сім'ї часом. Цей рух от для себе щось вкрасти, щось привласнити. Він пориває стосунки, він нищить мережі, він калічить цю матрицю, яка дає всім життя. Наш гріх має соціальний вимір, соціальне значення. Він по мережі працює. Можливо, ми не бачимо його смертоносні ефекти відразу, але вони нагромаджуються, і ми маємо те, що маємо. Ми говорили про це, що наша самодостатність чи наша ілюзія щодо самодостатності є основною складовою нашого гріха. І про це, що Син Божий у синівстві відносно Отця приходить з отцівською місією у цей світ, щоб нашу природу, яка є егоцентрична, яка тягне різні питання до себе, яка себе відмежовує, порівнює, конкурує з іншим, щоб нашу природу наповнити своїм божеством, щоб нашу смерть взяти на себе разом з її причиною, наш гріх, і це все переобразити, обезвладнити смерть. У цих днях, які перед нами, для нас за новим календаром, ось вже для тих, які моляться за старим календарем на другий тиждень, перед нами є самі ці найбільш яскраві події нашого спасіння. Карантин нас трохи обмежив. Є тихіше. Можливо, є менше шуму, якщо ми, так би сказати, не компенсуємо занадто таким жадним споживанням новин чи безкінечним сидінням на Фейсбуку. Ми маємо нагоду заглибитися в цих обмеженнях, у цій відносній тиші, заглибитися в ці події, які перед нами. Я хочу запропонувати нам з вами цього страсного тижня прожити їх трохи по-іншому. Ці події. Як завжди, ми повинні звертатися до цих глибинних драматичних наративів. У Великий Четвер у церкві буде читання 12 Євангелій. Ціла, так би сказати, страсна дорога, хресна дорога Христа, яка є записана в 4 євангелістів Матея, Марка, Луки і Івана, буде перед нашими очима. Можна починати вже. Властиво, церква сьогодні на утренні у Великий Вівторок читає від євангеліста
Матея, ці розділи перед самими страстями. І ми бачимо, як і фарисеї, і садукеї ставлять каверзні питання Ісусу, хочуть його загнати в куток. Але питання і дискусія завершується. Ісус вже проповідував 3 роки. І після завершення цієї 3-річної місії ми маємо ці спасенні дні страстей. Читаючи ці тексти, а вас дійсно щиро заохочую відкрити вдома Святе Письмо, ці Євангелії, і прочитайте їх, починаючи від Євангелії Святого Марка. Читаючи ці тексти, слухаючи їх в церкві, я пропоную, щоб ми з вами цього року не були простими спостерігачами. Щоб ми з вами не були споживачами з боку. А щоб ми усвідомили собі дійсність, яка з нами відбулася у нашому хрещенні. У нашому хрещенні ми, як Христос в ріці Йордан, стали під ці таїнственні води. І ми були усиновлені. Ми з вами стали синами і дочками нашого Небесного Отця. І так, як для Ісуса Отець з підтримкою Святого Духа промовляє: «Ти мій син возлюблений, якого я уподобав», так і до нас говорить Отець: «Ти моя донька возлюблена». Я порахував кожну волосинку на твоїй прекрасній головці. Я тебе люблю. Ми всі діти Божі. Ми всі у Христа хрестилися і у Христа зодягнулися. І ми покликані у вірі дозрівати, щоб ми могли сказати святим Павлом: «Вже не живу я, а в мені живе Христос». Спілкуючись останньо з митрополитом Суликом, який мав непросте життя, я бачив у ньому злагоду. Він знав, що смерть недалеко, але він був спокійний, бо в ньому зажив Христос. Читаючи тексти Євангелії про страсті, слухаючи їх в церкві, молячись у цей страсний час, ми з вами є покликані бути Христом. Ми, які у Христа зодягнулися, властиво, ми маємо бути Христом. Ми є Христом, тільки чи ми це розуміємо? Ми є синами і доньками Отця Небесного, братами Сина Божого. Але чи ми до кінця в це віримо? Коли починається цей вечір і ніч з четверга на п'ятницю, коли відбувається молитва Ісусова в Гециманському саду, уявімо собі, що ми є Ісусом.
Молімся з Христом. Не в поставі сплячих апостолів. Жених гряде. Але це не є просто фізичне перенесення з одного місця на друге. Жених гряде до нашого серця, до нашої душі, щоб з нами єднатися. Чуваємо з ним, молімося з Ісусом в Гециманському саду. Ми бачимо, як вже в тому саду Ісус без агресії, без насилля сприймає свій арешт. Зцілює він слугу первосвященника, якому Петро відрізує вухо. На другий день у п'ятницю чи перед первосвященником, чи перед палатом, чи перед Іродом. Христос зберігає рівновагу духа. Чому? Бо він є сином. Сином люблячого Отця. Він як людина, як Бог-чоловік у Гециманському саду молився, і тіло його потилося кров'ю. Він це переживав. Це не була віртуальна подія. Він просить: відверни, відбери від мене цю чашу. Але не моя воля, а твоя. Ця безпосередня молитва, єднання з Отцем. В абсолютному послусі. Не послусі раба. А це синівське відношення, знаючи любов Отця. Абсолютна довіра до Отця і Його любові, до Його волі, до Його провидіння. І тому, що Ісус є один з Отцем, Отець Йому посилає Святого Духа. І Він може приймати побої, поличники, образи, плювки, тортури без агресії. Він може прощати тим, які не знають, що вони роблять. Згадаємо, як ми ставимося до різних образ. Може, ви сильніші від мене. Але я під час цього посту зрозумів настільки якісь минулі кривди. Це можуть бути з родинного життя, зі школи, з роботи, так званої кар'єри, того шляху нашого. Це може бути, на жаль, і в церкві. Ми зазнали правдиву кривду. Були в нашому житті реальні первосвященники, як Каяфа. Були ті, які, можливо, навіть як Юда нас зрадили. Були Пилати, які нас судили цинічно. Були Іроди, які нами цікавилися, але маніпулювали. Ми самі не можемо їм простити. Ми можемо призабути. Ми можемо відсунути. В час посту собі постановити. Але наша самодостатність є ілюзорна. Без Христа, без
Духа Святого, який посилає Отець Синові, який виконує Його волю, який єднається з Ним. Без цієї благодаті ми не можемо простити. Ми не можемо простити, ми не можемо бути освяченими. Ми не можемо розвиватися, бо все наше життя є даром. Це великий, великий дар. Наше життя і всі наші духовні спроможності. Переживаючи ці страсті з Ісусом, в Ісусі, через Ісуса, ми стаємо правдивими синами і дочками Отця. Бо ми в Ісусі виконуємо отцівську волю. Це єдине основне у нашому житті, щоб виконувати волю нашого Небесного Отця, який прагне нашого життя з Ним у повноті щастя. Там, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання. Лише життя безконечне. У цій поставі, у Христовій поставі, ми можемо навіть віддати своє життя. Читаючи сцени розп'яття, погляньте на тих, які оточують Христа з перспективи самого Ісуса. Дивіться Його очима. Бо ти є Ісус. Ти є Син Божий. Ти донька Господня. Це є істинне значення нашого хрещення. Це не є якась, знаєте, гра, забава, монополі. Це не театр. Це наскрізь серйозно. Це наскрізь автентично. Бог настільки любить, що віддав свого єдинородного Сина, щоб ми жили. І як виглядає наше уживотворення, як ми стаємо живими? Об'єднуючися з Христом у нашому хрещенні, ідучи в життя з цією тотожністю. Християнин – це не є той, який живе згідно з якоюсь філософією. Це не є той, який в першій мірі виконує якийсь моральний закон. Християнство не є моральна світоглядна система. В першій мірі. Християнське життя – це життя в Христі, з Христом, через Христа, у Святому Дусі, у відношенні до Отця. Ти можеш перенести всі виклики, і цей вірус, і цей карантин, і неодмінні економічні труднощі, які будуть для всіх, а для декого вони будуть жахливо гострими. Ти можеш пережити Радянський Союз. Так було. Ти можеш пережити тоталітаризм. Ти можеш пережити страсті, тортури в родині, на роботі, з твоїми найближчими, але лише як Христос. Бо самодостатність не вистачить. Напружитися, морально себе заставити на 5 хвилин, на 5 годин, може на 5 днів. Як
яка це радість мати перспективу цієї безмежної сили у собі, не своєї сили, Божої сили. Як цей Ісус з Назарету, якому завдали найбільші приниження, якого вповні обнажили, якого так обезчестили, як він по-божественному приймав гріх світу на свої плечі, прощав і з Христа благословив, даючи місію. Дорогі браті і сестри, ми маємо особливу нагоду цього року, коли просто ця криза заставляє нас застановитися над значенням нашого життя, над його джерелом і на його ціль. Що калічиться життя, тобто гріх, що є його найбільшою загрозою? Смерть. Ми маємо нагоду війти на дорогу спасіння, прийняти глибше, свідоміше Божу любов, прийняти свідомість християн, що ми в Христа хрестилися і в Христа зодягнулися, і пуститися у цей страсний тиждень, як Христос, з послухом до Отця, знаючи про безмежну любов Отця, який надає силу Святого Духа Ісусові понести гріх світу, війти у нашу смерть і її своїм божеством знищити, а тобі і мені силу понести свої хрестики, силу прощати, силу благословити серед труднощів, які можуть бути у нашому житті. Я бажаю вам цієї христової легкості, легкості синів і доньок, які не переживають про це, ким вони є, бо вони є в домі Отця, який посилає силу Святого Духа. Нехай у цих днях, у ваших серцях, у ваших душах, у ваших домах, у всіх ваших стосунках росте віра, мир і радість. Просім Пресвяту Матір, яка єдина в повні відчувала серцем, ким є її син, яка вповні була з ним, яка мала в собі його фізично, яка з ним утотожнювалася у його стражданнях. І я думаю, хоча це в Євангеліях не записано, мабуть, була перша, якому її син, Син Божий, об'явив своє воскресле обличчя. Нехай Богоматір буде з вами у ці дні нашого спасіння. І нехай сходить благословення на вас, Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!